Студент не просто елемент громади. Це перспектива впевнена і сильна. Нехай Феміда не залишить без поради, а Ніка залишається прихильна. І хочеться сказати всім: «Слай наших!» Бо кожен з вас єдиний в цьому світі. Запам'ятайте, що ви кращі із найкращих. Бажаємо залишатися в зеніті. Вас вітав Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка.